час сакрального мистецтва. В обласному центрі Прикарпаття презентували виставку робіт іконописців з Івано-Франківщини та Львівщини. Зробили це в рамках фестивалю Христового міста «Вгору серця». З деталями наші кореспонденти. Над роботами, що представлені на виставці сакрального мистецтва, художники працювали впродовж 6 років, а це більше 50 ікон. Є як класичні, так і сучасні. Вони різноманітні, різнопланові, і головне, що їх об'єднує, це те, що вони дають зв'язок, і кожен знаходить сам. Є автори, які малюють словом, власне, картини, які видряпані, вистраждані, вималені. І коли ти підходиш ближче, ти бачиш, наскільки це є вагомий доробок самого митця. І в той же час ти сам надихаєшся цим. Ці всі автори, вони в іконописці, ніби вміють, володіють технікою всією, що потрібно. Їм цікаво просто досліджувати, не тільки малювати просто, а якимось іншим шляхом доносити до людей це Боже Слово. Окремі з робіт організатори виставки планують перенести на стіни будинків Івано-Франківська. Для прикладу, одну з картин львівської художниці Олени Смаги уже невдовзі можна буде побачити на вулиці Богдана Лепкого. Це буде фрагмент з роботи моєї «Шнурки любові», називається, там Христос розп'ятий з піднятими догори руками, і з його ран виходять ніби такі, як воно в вигляді кровавих потоків, але насправді таких як шнурків, які з'єднують його через страждання, з'єднують його з Богом і нас з Богом. Це буде 2 руки на одній вулиці, на торці будинку одна рука з такими потоками, з шнурками любові, а на іншій стороні вулиці інша рука. До Івано-Франківська Олена приїхала разом із 7-річним сином Еммануїлом. Деякі з робіт назвала на його честь. Еммануїл означає «з нами Бог». Вона мені подобається, тому що там є дуже гарні обличчя, все таке гарне. Попередньо з виставкою сакрального мистецтва в Палаці Потоцьких можна буде ознайомитися впродовж місяця. Своїми роботами її зможуть доповнювати усі охочі митці.